вирішальний момент для українського спорту. Йоу, позич мені ключ на 20. Та без проблем. Я б сказав, це величезна відповідальність. Кажуть, мільйони грошей. Прикуті до екранів. Ми маємо змогу. А на 22 ключі? Увага, тише. А ви по інструмент чи вболівати? 22. Ну то проходь. Я взагалі телевізору не дивлюся, навіщо ж платити? Та ж наші грають. А онлайн? Інтернет висне. Ти за мобільний. Платиш? А якщо підключиш домашній інтернет від Київстар, це все буде за півціни. І телебачення у подарунок. Вигідно все разом. Підключайте мобільний зв'язок і домашній інтернет за півціни. Телебачення у подарунок. Київстар. Просто ділитися найкращим.